Не вбивайте ви, хлопці, російських солдат, бо вони на це не заслужили. Ви живими вкладайте тих покидьків в ряд, хай собаки порвуть їх на жили. Або танком пройдіться разочок чи три, або просто катуйте потрохи, щоб від ран помирали солдати русні без надії та допомоги. А надвечір, як втомиться рідна земля, ви шикуйте тих збочинців сучих, хай гвалтує по колу москаль москаля. За Гостоме, Ірпінь і за Бучу. То не люди, не звірі, не має ім'я. Без невинних людей катувати. Там на вулицях трупи лишила русня. Щоб всім нам руський мір показати. Не вбивайте ви, хлопці, російських солдат, бо вони на це не заслужили. Приведіть їх до нас, ми покажемо ад. Ми самі розірвемо їх на жир.